Багато з них ще за життя встигли стати легендами гри мільйонів. Їм стоячи аплодували переповнені стадіони світу і континентів. Кожен з них був невід'ємною частиною, пазлом великої команди, на рахунку якої звання неодноразового чемпіона і призера та володаря Кубка Радянського Союзу, фінал Ліги Європи УЕФА. Вони входили до різноманітних національних збірних країни, серед них олімпійські чемпіони, володарі усіляких титулів і нагород. По-різному склалося їхнє післяфутбольне життя. Комусь доля посміхнулася, інші у її пошуках. На жаль, є і такі, для кого вона виявилася непривітною. Саме допомога останнім, серед іншого, стала одним з завдань створення громадської організації «Асоціація ветеранів футбольного клубу «Дніпро». Ці люди ще при житті стали легендами в совєтського футболу. Многі з них зараз нуждаються в допомозі, многі з них зараз безробітні. То есть, некоторым нужна помощь. І хорошо, що створюється зараз «Асоціація ветеранів Дніпра, где каждый, кто будет желающий, может сделать взнос, то есть и этим же помогать футбольному клубу Дніпр и ветеранам. Дмитра, який разом з іншими меценатами неодноразово надавав допомогу руху ветеранів футбольної команди «Дніпро», запросили взяти участь у зборах засновників громадської організації «Асоціації ветеранів футбольного клубу «Дніпро». З ініціативою її створення у ході засідання виступив колишній технічний директор клубу Ігор Ємець. Його підтримали відомий далеко за межами регіону спортивний журналіст Анатолій Косий, сивочолий ветеран Валерій Лапшин, його значно молодші колеги, олімпійський чемпіон Сеула Євген Яровенко, чемпіон Радянського Союзу Олег Таран та інші. Останній запропонував на посаду голови асоціації палкого уболівальника з багаторічним стажем, одного з ідейних натхненників створення об'єднання Валерія Гумілка, якого одноголосно і відкрито у підсумку і було обрано на місце очільника організації, після чого він виступив стислою промовою, програмою того, що разом з однодумцями вони будуть робити на перших порах і на перспективу. Це буде неприбильна організація, вона буде створена на общественных началах, это общественная организация, но она будет существовать на тех основах, ну, на взносах организаций, юридических лиц, физических лиц. Поэтому для того, чтобы поддержать футболистов прошлых лет, для того, чтобы продлить их спортивную жизнь, для того, чтобы помочь футболістам, ті, які вже сьогодні в преклонному возрасті. Заступниками Валерія Гумілка стали Олег Таран і Євген Яровенко. Окрім цього, обрано виконавчий комітет та ревізійну комісію громадської організації Асоціації ветеранів футбольного клубу «Дніпро». Незабаром вона буде офіційно юридично зареєстрована, матиме свій офіс у центрі міста Гривневі і валютні рахунки, власну атрибутику і таке інше, як і належить солідній установі. Хотелось огромную благодарность выразить Евгению Викторовичу Яровенко, Олегу Анатольевичу Тарану, Сергею Геннадьевичу Башкиру, которые много усилий прилаживают для воссоздания ветеранского футбола. Я думаю, еще многие люди будут подтягиваться, помогать нашему движению, то, которое сейчас создалось, и будем трудиться на благо ветеранов. Одним із перших серйозних кроків асоціації після владнання юридичних формальностей та нюансів стане організація та проведення серії товариських зустрічей як на міжнародному рівні, так і на теренах України. А головною подією року, безсумнівно, буде широкомасштабне святкування сторіччя футбольного клубу «Дніпро», яке заплановане на літо. Його кульмінацією стане виставковий матч з футболу за участі «Зірок». Будемо готуватися, в принципі, у нас вже багато в цьому році приглашений ветеранів Дніпра приглашають, і тут же Ізраїль, і во Франції Едіксон займається, щоб ми зіграли з Бордо, тобто по нашій області є приглашення, чи Одеса, Чорноморець, і в ту ж Ворсклу, Полтаву з'їздимо. Тобто варіантів маса, але найголовніше – це століття Дніпра. Надіємося, що з допомогою міської влади і всіх людей, які люблять Дніпро, пам'ятають його, ми попытаемся летом, после окончания чемпионата Украины. Просто мы пока еще не знаем, это нужно будет на организационном собрании определиться с датой проведения этого матча, чтобы или в конце, или в июне, или в июле, чтобы это было и провести колоссальную агитационную работу, бигборды, сувениры, мячи, костюмы, вспомнить всех ветеранов, вдов, покойных, ребят, которых с нами нет.